Шукала білі лебеді, а знайшла білі і жовті лілії. І пір'їнки лебедині. Вони десь запливли в цей очерет і сховалися. Да, хитрі лебеді. Отам ціла полянка теж лілі. Ну так хочеться зірвати оту лілію. Я чую чаляпання по воді. Хто ж там? Там лебеді від мене сховалися. Точно. Там лебеді, осока рухається.